Перцерпекіна, будь ласка, тим словом, Житомир, Дніпропетровськ, підійдіть до столу головного судді. Після закінчення кругозору. Херсон, будь ласка, Житомир і Дніпропетровськ. Дійсно пропуск. Житомир, підставник, будь ласка, підійдіть до столу. Херсон, Кузьома, Микола, підійдіть до столу головного судді. Сержант, ready, go! Лисицький. Стоп!
На сьогодні останні поєдинки. Викликається Бердинський вертетник, за ними останній водій, Осипчук проти.